Пам'ятаєте цю фразу? Мамулечка, надо сваривать отсюда. Ми всі її добре пам'ятаємо. Губернатор... Пророча. Пророча. Пророча, напевно, що так. І вже в Білгороді, адже губернатор Білгородської області закликав людей з прикордонних сіл евакуюватися. В'ячеслав Гладков поїхав туди перевірити ситуацію і переконати жителів Журавлівки та Нехотіївки покинути свої будинки. Нагадаємо, що США наполягали не бити по РФІ із західної зброї. Проте, за даними журналіста ITN Емми Барроуз, західна розвідка не згодна. Вони вважають, що військові об'єкти у Білгороді є для української армії законними цілями. До того ж, вони не загрожують територіальній цілісності Росії. Ви ж обстрілюєте з Білгородської області, треба зруйнувати ваш весь боєкомплект, всі ваші склади треба зруйнувати. І тоді перестане обстрілюватися Харків. А ми за своїх людей дуже хвилюємося і будемо їх захищати будь-якою ціною.